Вас приветствует 978 легион. Так, ребяточки, сьогодні ми з вами подивимося на просто чудовий бій на танку Кобра. Як ви розумієте і знаєте, цей танк за жетони. Хто назбирав жетончики, отримав цей танк, ніколи не жалів. Не знаю, це фугас особено, хто любить іграти на фугасах, на КВ-2, на бабахи, це для нього танк, це просто рай. Це мечта, мабуть, можна і так сказати. Це танк, в нього альфичка вилітає, як ви бачите, в середньому 490. Ну, я стріляю на голдових фугасах. Так що тут, якби теж, я можу і пробити, і можу, як, наприклад, зараз, не влучив броню. Це теж є дуже важливий фактор. 28 альфичка вилітає, а по прогі просто не попадає. Один маленький мінус, що ми маємо 40 секунд КД між барабанами. Як ви бачите, ЛТ-шечка не хоче підставлятися. Я хочу відкидати останній снарядик, бо мені потрібно виконати ЛБЗ 30 раз різним танкам за 10 боїв нанести урон. З відзнакою нам потрібно 35. На цьому танку я просто виконав навіть швидше, ніж цих 10 боїв було. Так що ловіть маленькі такі лайфхаки, залітайте до мене на стріми, я буду розказувати, на яких танках можна в 2 рази більше собственної броні накидувати урон і дуже-дуже багато чого іншого. Так що підписуйтеся, залітайте на стріми, прожимайте лайкосики. І тут, в цей момент, як ви бачите, 40 секунд кидається, дуже-дуже довго. Ми відкидали, з барабана кинули 520, це із 4 снарядів, це є дуже-дуже погано. Дуже погано реалізували барабан, але нічого. Вичікуємо далі, вичікуємо. Як ви знаєте, цей танк дуже картонний, він нічого, грубо говоря, не танкує. Потрібно якось відкидувати, або в'їжджати відкидувати барабан, або, я не знаю. Дивись, перший снарядик не попав, я стараюся звестися, щоб наніс урон. Я наніс урон 46, просто дуже-дуже мало. 3 снаряди зайшло із 6 снарядів, із 6 снарядів, це є дуже погано. Нам потрібно просто на цьому танку в'їжджати, виносити танк. Да, согласен, ви в'їжджаєте, берете 2000 хп з барабана, це є здорово, я вважаю, це є здорово. Я вкидаю, але СТ-шечка трошки призупинилася, і тут заходить йому просто в люк командіра. Є непогано. Я трошечки пришвидшу відео, щоб не займати ваш час дорогоцінний. Ви тим часом не забувайте прожимати лайкос. Так, ми поки докидешуємося, я вирішую під'їхати ближче до Еміля, постаратися його добрати, в нього 1000 хп залишилось. Вибачаюся я. Ми потихеньку під'їжджаємо до Еміля і віддаємо йому в бочину. Дивлюся, що тяж не хотів на мене виїжджати, але отримую все ж таки відтяже, він мені вибиває бойову кладку. Я вирішую йому відомстити і в'їжджаю просто на нього туди. Його ЛТ-шечка барабанна наша крута, і віддає шот, і я його добираю. Ми маємо 2300, бачу тайпа, не звожуся толком і віддаю снарядик просто в землю. Я вирішую, поки ми кидешимося, поміняти фланг. Потихенько стараюся не світитися, щоб мене тайпик не розібрав. І все, нас залишився, ми маємо шот 9-6. І забирають базу. Нам потрібно просто в'їжджати в базу і виносити. Нас не світився ще гріль, 268 і чарфутюр. Ми що й робимо? Я дивлюся, що на захват стало 2 танки і нас залишилося 1 минута бою до завершення. Якщо вони заберуть базу, так як я зрізую путь, і ми постараємося збити базу, щоб швидше це все було. Ми під'їжджаємо і засвідчуємося від чарфутюра, засвідчуємо гріля, віддаємо шот, але приймаємо від ПТ-шечки. Я віддаю в люк командиру ПТ-ху і вирішую добирати гріля. Даю грільові ще один шот і відправляю гріля в ангар. Дуже чудово. Як ви бачите, я барабан відкидав непогано. 1500 хп. Урон ми маємо 3900. Це є непогано. 975 на світа, просто ідеально. Один маленький мінус цього танка, можна сказати два, що він картонний і що в нього дуже довге КД. Але якщо так, ми швидко міняємо фланги, їздимо туди-сюди, поки ми об'їхали фланг,
Все, барабан зарядився і ми готові до вистрілу. 4700 середухи маємо, 57% відмітки. Потихеньку під'їжджаємо до нашої ВЗшки, до нашого тяжика. Я йому віддав через каток, але він відримався і відійшов назад. Я не встигну побачити, скільки він снарядів відкидав, я не хотів підставлятися. Я вирішив, що лучше поїхати ще добрати прогу. Прога так само відкидешилася і хоче хоч по комусь відкидати. І вона вкидає по СТБ. Я дивлюся, що прога від'їжджає, і мені потрібно просто їхати і віддавати цих три снарядика йому. Артичка його ще трошечки там добирає. Ми потихеньку під'їжджаємо. Я дивлюся, що ЛТ-шечка заїжджає ззаду. Я вирішую в'їжджати прямо йому в лоб і відкидувати барабан. Як ви бачите, я навіть не зводився. 423 альфа, 428 альфа і 216 добираю. Ребятки, пожимайте лайкосики, ясне діло. Підписуйтеся і залітайте на стріми. Всім па-па!